Вітаю. 915-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Внаслідок ракетної атаки на Україну є загиблі та поранені цивільні особи. Попередньо є один загиблий 69-річний чоловік на Дніпропетровщині. За повідомленням очільника Запорізької ОВА, вбито цивільну людину у Запорізькому районі. І ще один загиблий у Луцьку внаслідок влучання у багатоквартирний житловий будинок, повідомляє міський голова Ігор Поліщук. Оператор системи передачі терміново ввів режим екстрених відключень електроенергії. Ситуація в енергетиці складна. Про це у соцмережах повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Наслідки атак уточнюються. Ну і по всій Україні вводять екстрені відключення електроенергії. У Києві розгортають пункти незламності. Світло зникло у Львові, Хмельницькому та Житомирі. На Львівщині ворог атакував енергетичні об'єкти. Були зафіксовані перебої з водопостачанням у Києві та Житомирі. Пролунали вибухи і в Одесі, Харкові, Дніпрі, Кривому Розі, Кропивницькому та на Хмельниччині та Черкащині. Вибух чутно було і у Запорізькій області. Ворог поцілив по промисловому об'єкту на Полтавщині, повідомляють у місцевій ОВА. За даними, травмовані 5 людей. І за інформацією Київської ОВА, є пошкодження інфраструктурних об'єктів. Пошкоджено приватні будинки у 4 районах. Через аварійні вимкнення електроенергії зафіксовані затримки у русі потягів «Укрзалізниці». Тривога ще триває, у повітряному просторі ще є шахеди, тож будьте обережні і спустіться в укриття. Вночі окупанти двічі обстріляли Нікопольщину з артилерії. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Дісталося Нікополю та Покровській громаді. Повторно окупанти атакували вранці дронами Червоногригорівську та Мирівську громади. Зруйновано кілька приватних будинків, люди не постраждали. 1140 російських військових ліквідували Сили оборони України протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Також українські захисники знищили 5 десятків артилерійських систем противника, 2 десятки бойових броньованих машин та 4 танки. На рахунку наших воїнів також по одній реактивній системі залпового вогню та системі протиповітряної оборони ворога. І з початку повномасштабної війни Сили оборони ліквідували вже понад 608 тисяч російських військових. Державне бюро розслідувань під процесуальним керівництвом Офісу Генпрокурора відкрило кримінальну справу щодо народного депутата за фактом незаконного перетину кордону. Раніше йому повідомили про підозру у нападах на правоохоронця та військового. Слідчі прізвища не називають, однак із відкритих джерел відомо, що йдеться про Артема Дмитрука. Правоохоронці працюють в Одесі, де з'ясовують подробиці інциденту. Саме там нардеп разом із групою осіб напали на поліцейського, у якого намагалися забрати зброю. Це не перший такий випадок. За даними ДБР, у жовтні минулого року народний обранець Артем Дмитрук у Києві побив військового. Володимир Зеленський анонсував на понеділок зібрати нараду за участю представників різних правоохоронних органів. Тема – питання зрадників, які втекли з України. Що стосується тих осіб, хто працює проти нашої держави. Зрадників України, які допомагали російській агресії чи виправдовують її. Які втекли з України, ховаючись від відповідальності. Нашій державі потрібні чіткі відповіді щодо таких осіб, чітка відповідальність, щоб всі ці товариші отримали те, на що заслуговують, де б вони не ховались і куди б не побігли. МЗС України закликало Білорусі відвести свої війська від українського кордону. За даними нашої розвідки, Збройні сили Білорусі під виглядом навчань підтягнули значну кількість особового складу, озброєння та військової техніки до Гомельської області. Тут також зафіксували присутність найманців колишньої ПВК «Вагнер». Проведення навчання у безпосередній близькості до Чорнобильської АЕС створює загрози національній безпеці України та світу, вказано у заяві українського МЗС.
У головному аеропорту Ізраїля Бен-Гуріон скасовують рейси міжнародних авіакомпаній. Припиняють польоти і до міжнародного литовища у столиці Лівану Бейруті. Усе це відбувається на фоні загострення ситуації на Близькому Сході. Нагадаємо, у неділю вранці ліванське військове угруповання Хезбола випустило сотні ракет і безпілотників по Ізраїлю у відповідь на вбивство свого високопоставленого командира Фуада Шукра 30 липня. Натомість ізраїльські військові заявили, що їхні літаки завдали превентивних ударів по цілям у Лівані. У цій операції були задіяні понад сотні літаків. Міністр закордонних справ Ізраїлю Ізраїль Кац заявив, що його країна не збирається розпочинати повномасштабну війну проти проіранського руху Хезбола, однак буде адекватно реагувати на всі загрози. Волонтери-будівельники допомагають відновлювати розбиті обстрілами у селі на Миколаївщині. Понад 60 покрівель вже полагодили лише у Первомайській громаді. Села ОТГ понад 8 місяців перебували на лінії вогню, і обстрілами пошкоджені майже 3400 об'єктів. Нині їх відбудовують, як коштом бюджету, так і силами волонтерів. Передусім лагодять будинки тих, хто повертається додому. Наша колега Наталя Якобсен-Белібова розповість більше. Пані Ольга виїхала з Первомайського у травні 22-го року. Каже, вже було не сила ховатися у погребі від обстрілів. Приїхали волонтери, забрали мене, завезли в Миколаїв. Я з Миколаєва поїхала на Польщу. Донька з дітьми поїхала раніше, а потім я поїхала. У хати Ольги та сусідів прилетіло кілька снарядів. Коли повернулась додому, побачила оселю в жахливому стані. Все розвалене, все побите, все тече. Від голови громади жінка дізналась про добробатівців, тож попросила волонтерів хоча б полагодити покрівлю. Я зазвонилась, домовилась. Дякувати Богу, хлопці приїхали, що зроблять за день. Зараз тільки дах мені перекриють. Мені ще треба вікна міняти, мені ще треба забор, хату. Там і всередині, і знаружи, що все обвалене, все посічене. Відновили покрівлю 5 ремонтників за день. У бригаді хлопці із Запоріжжя, Снігурівки та Миколаєва. Бригадир з Одеси Євген – професійний будівельник, тож він ще й за консультанта. Я все це вмів. Дещо хлопцям підказував. Чомусь сам навчався. Бо років 20 тому сам був прорабом. Подобається займатись улюбленою справою. І головне, що колектив у нас гарний. Всі приходять один одному на допомогу. За понад 2 роки роботи волонтери по всій Миколаївській області відновили більше 400 об'єктів. Це і приватні будинки, і багатоповерхівки, а також школи, садочки, лікарні. Звертаються люди кожного дня, ведуться таблиці, долучаються і волонтери, і люди залишають заявки на допомогу. Тому ми завжди працюємо, у нас немає такого, скажімо, вільного дня. Ну, зараз війна, зараз немає, скажімо, временного відпочинку. Тому ми працюємо, працюємо і працюємо. Серед волонтерів-будівельників не лише українці. Буває, приєднуються і чужеземці. У нас працював німець. Людина зараз поїхала додому, обіцяв приїхати. Ну, має вже бути. Працював також у нас і швед, і американець. Тому до нас завжди долучаються міжнародні якісь там організації, якісь волонтери. Тобто у нас постійний рух, ми завжди знаходимося в гущі событій. Нині в Первомайській громаді відновили майже 40% об'єктів, пошкоджених обстрілами. Як завдяки волонтерам і міжнародним фондам, так і державним та місцевим коштом. Наприклад, якщо взяти по державній програмі «Є відновлення», то порядку десь із 1000 з лишнім заявок на сьогодні місцева комісія вже відпрацювала близько 900 об'єктів житлового фонду, приватного сектору і квартирного сектору. Це і пошкоджене, і знищене майно. Більша частина із погоджених заяв вже люди отримали або компенсацію по 381 постанові, або ж компенсацію по 600 постанові. Це сертифікат на придбання іншого житла. Та є в громаді об'єкти, що відновленню вже не підлягають. Це 2 школи і 2 будинки культури, тому що за технічними звітами вони були визнані аварійними. Для того, щоб убезпечити життя і здоров'я людей, ми були змушені піти на такі кроки. Також на сьогодні частково за згодою жителів ми також будемо демонтувати ті знищені об'єкти, які взагалі не підлягають повному відновленню, а треба будувати із нуля.
то таких об'єктів десь у нас поки що десь порядку 20. За словами очільника громади, додому не повернулись близько третини жителів. Водночас додає, чим більше буде людей у містечках і селах, тим швидше триватиме відновлення. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Створює прикраси ручної роботи, а на вирочені від продажу кошти купляє впівідрони. У Львові 8-річна волонтерка за кілька місяців змогла придбати 10 пташок для наших воїнів. Як триває процес виготовлення та де можна замовити прикраси, дивіться у сюжеті Олега Янка. Ось так виглядає така після запікання. І у нас почали купляти з такими закінченнями. Шнурочка, і ось так вона виглядає класично. 8-річна львів'янка Марта Фридрак показує фігурки, які вона виготовляє разом із мамою та хресною. Далі їх реалізовують, а на виручені кошти купують дрони для наших захисників. Карта України, можемо вибити маленьке сердечко ще. Прикраси виготовляють із полімерної глини. Спершу її добре розминають, а далі витискають фігури. Все, можемо забирати. Давай. Забираємо. О, сердечко вже вилізло зразу. Дівчина згадує, ідея робити фігурки та допомагати армії з'явилася ще у квітні цього року. Після перших продажів стало зрозуміло, що людям це цікаво. На продукцію є попит. Я хотіла якось допомогти своїм нашим захисникам. Ми з хресною шукали якусь ідею, бо треба придумати спочатку ідею, а потім робити. І ми знайшли в інтернеті, що зараз такі прикраси дуже популярні. І ми їх вирішили робити. Після того, як фігурки витиснені, маленька волонтерка віддає їх мамі та хресній. Далі прикраси запікають, розмальовують та пакують. Хресна і мама ставлять їх запікатися, бо ми робимо на цю цілу випікальну тарілочку, спеціальну таку мисочку ми запікаємо. Після запікання ми їх всипаємо сюди, або якщо це зроблене, має бути замовлення, то мама зразу розмальовує, а потім моя хресна вчіпляє фурнітуру. Дівчинка каже, процес виготовлення цікавий та важкий. Він насичений тим, що він веселий, але трошки він важкий, дуже важкий. Але це весело робити, глину витискати, все весело, ну не запікати. Але це дуже важко запікати, це дуже важко, бо інколи, якщо ти не на той термін поставив, то вони жовтіють. Вартість таких сувенірів коливається від 150 до 550 гривень. Волонтери реалізовують їх через інстаграм-сторінку. Та мати дівчинки бідкається. Сьогодні люди почали менше донатити. Ми її створили після того, коли почали перші прикраси продавати. Ми навіть не думали, що ми зможемо вилучити стільки коштів і в такий короткий термін. Бо насправді це дуже багато. За тиждень там 3-4 тисячі гривень збори йдуть дуже важко. Тобто донатити, ну, донатять люди певні, які від початку, скажімо так, допомагали дуже. Тобто вони і зараз допомагають, так? Але насправді люди розслабились і дуже важко зборити, тобто вони стоять на місці. Загалом на виручені кошти вже змогли придбати 10 FPV-дронів. Спочатку ми не очікували, що ми в такий короткий термін просто зможемо придбати хоча б один дрон. Чесно, і Мартуся мріяла потримати хоча б один дрон в руках, але ми не думали, що буквально за 2 тижні ми назбираємо майже на 2 дрони. А зараз в нас за 3,5 місяці нам вдалося зібрати на 10-й дрон. Тобто загалом вже 10 дронів ми придбали. Прикраси 8-річної Марти Фридрак популярні не тільки в Україні, але й за кордоном. А саме у Канаді та Сполучених Штатах Америки. Також дівчина мріє зібрати кошти на цілий Мавік. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини». І ще раз нагадаю, що по всій Україні вводять екстрені відключення електроенергії. У Києві розгортають пункти незламності. Світло зникло у Львові, Хмельницькому та Житомирі. По Україні ворог атакував енергетичні об'єкти. Були зафіксовані перебої з водопостачанням у Києві та Житомирі. Пролунали вибухи і в Одесі, Харкові, Дніпрі, Кривому Розі, Кропивницькому та на Хмельниччині та Черкащині. Вибухи було чутно також у Запорізькій області. Є 3 загиблих. Ворог поцілив по промисловому об'єкту на Полтавщині, повідомляє
повідомляють у місцевій ОВА, травмовані 5 людей. За інформацією Київської ОВА, є пошкодження інфраструктурних об'єктів. Пошкоджено приватні будинки у 4 районах. Через аварійні вимкнення електроенергії зафіксовані затримки у русі потягів «Укрзалізниці». Тривога ще триває, у повітряному просторі ще є шахеди, тож будьте обережні, спустіться в укриття і бережіть себе.